Протягом 21 дня учасники Зразкового театру естрадної пісні «Міс» перебували на березі Чорного моря. Не тільки для відпочинку, перш за все для участі у відповідальному фестивалі, на який потрапили попри всі труднощі. Володимир Кисельов не вперше займається організацією творчих поїздок, в тому числі і до Молодої гвардії. Та саме ця далася найважче. І для нього особисто виявилася своєрідним іспитовим тестом, бо вперше на посаді директора ТЕВ відправляв дітей на гастролі. Самое трудное было то, что мы до конца не знали, едем мы или не едем. 22 июня, ввиду того, что было сокращено количество бюджетных мест, нам было практически отказано участие в фестивале. Мы очень долго и нудно занимались с руководителем коллектива, занимались с Министерством молоди и спорта по этому вопросу. И только 12 июля все-таки жюри утвердило наш коллектив. Журі фестивалю «Усі ми діти твоєї України» не пошкодувало, що надало можливість шосткінським вокалістам дорогоцінні місця. Такої кількості нагород, яку заробили міксовці, не відзначалося за всю його 4-річну історію. Для Ірини Легейди, керівника Нікса, ця поїздка стала не тільки підтвердженням таланту її вихованців, але і її власного таланту педагога. Вона була нагороджена подякою Міністерства науки і освіти, а ще грамотою Інституту інноваційних технологій. Та для неї головне, що діти призвели справжній фурор. Ми приїхали в Одесу, вошли в лагерь на території лагеря, и поняли, что мы попали в творческую лабораторию, где таких, как мы, очень много. Змагатися довелося серед 800 учасників з різних країн, і розгорнулася боротьба не на жарт. Та наші діти були запрошені для участі у всіх заходах. Від програми урочистого відкриття фестивалю через силу селену відбіркових турів до гала-концерту. Перевага надавалася саме нашим співакам, хоча і конкуренти підготувалися дуже добре, відзначає пані Ірина. Вокалисты в Украине крепкие, потому что, очевидно, Украина, находясь в зоне комфортного климата, свое дело делает. Все-таки украинские голоса шикарные. Техника вокала певцов, которые были участниками фестиваля, очень высокая. Видна школа вокальная, украинская вокальная школа. Дети работают как звери. Мы вначале сбросили. Но потом, когда мы посидели на репетиции час, и 2, и 3, и 4, и вникли в это дело, мы поняли, что мы движемся в правильном русле, и нам бояться нечего. Надо просто мобилизовать все силы и показать все лучшее, на что мы способны. Підсумки фестивалю для міксовців вражають за кількістю нагород. Дар'я Павловська привезла до рідного міста диплом 3-го ступеня. Їй прийшлося дуже важко, бо в своїй номінації виступала майже останньою, 48-ю. Ось спробуй дотримати себе в потрібному настрої, аналізує вона. Первую песню я сама поняла тоже, что спела очень хорошо. Если бы вторую песню я тоже хорошо спела, думаю, было бы даже 1-е место. Последняя почти выступала, пока дождалась, перенервничала. Галина Приходько, володар 3-го місця у молодшій категорії, зізнається, що нагорода для неї стала дещо несподіваною, але хвилюючі миті фестивалю згадує з насолодою. Было страшно выступать, конечно, были сильные конкуренты. Я даже не ожидала, что я займу 3-е место, просто там было очень много участников, которые тоже хорошо очень пели. Когда мы начали там, жюри начало что-то разбирать, мне показалось, что я уже не займу никакого места. Но потом, когда на закрытии фестиваля мне сказали, что я 3-е место займу, у меня была очень большая радость, я прыгала, я смеялась, мне до слез было, радостно. Це найбільша гордість керівника Яна Корж. Ця дитина, єдина серед 800, отримала гран-прі міжнародного фестивалю. Природний дар та величезна працездатність допомогли Яні сягнути такої висоти, ділиться Ірина Феодосіївна. Я хочу сказать, что у Яны есть необычайный дар, который мы стараемся в нашем театре развивать. Она умеет донести музыкальную фразу. Это такое невидимое умение и невидимое мастерство, которая вроде как и не техника, вроде как и не сила голоса, вроде не диапазон, но это тот момент, который вызывает мороз по коже у слушателя, которая завораживает слушателя, которая творит магию. Именно Яна взяла
своим тонким чутьем содержания, именно музыкального содержания. И она, конечно, покорила всех. Мабуть, всі добре розуміють, що співати фінальну пісню – це дуже почесно. Цього року фестивальне журі віддало цю місію міксовцям. Учасники колективу відзначають, що це наклало особливий відтінок на весь період фестивалю, тому що працювати довелося наповну. Песня была про молодую гвардию, Украина дитинства называется она. Вот, ее пели все победители как бы вокального конкурса, солисты. И, мы из Микса. Ирина Феодосина, руководила вот этим вот проектом. И нас похвалили за это, за то, что мы очень хорошо исполнили эту финальную песню. Репетиции были много, репетиции были тяжелые, репетировали каждый день, уставали очень сильно. Мы познакомились с многими друзьями с разных стран, с России, с Латвии, и мы сейчас уже можем общаться по интернету. Олександр Гамалей розповідає, що не дивлячись на те, що їм надали змогу побувати на численних екскурсіях, в знаменитому оперному театрі, театрі мускомедії, дельфінарії, приходилося відмовлятися від певних розваг заради перемоги. Не ходили на море, ходили на репетиции, много уставали там, под жарким солнцем вот это стояли, там парились. Тяжело, потому что мы многому лишались, там, не ходили на ползники, на всякие. Что еще сказать? Молодая гвардия — это просто суперский лагерь. Я бы еще сюда вернулся раз 500, может. Вообще супер-пупер. В чем? Ось так, допомагаючи один одному, підтримуючи один одного, місцевці вкотре довели, що є талановитим колективом. Для дітей, так би мовити, за кадром залишилися труднощі, з яких починалася ця творча поїздка. Владимир Петрович на себя взял очень большую такую ношу, именно вот эту вот всю бумажную работу на себя взял, потому что она очень отвлекает от творчества. Новий директор Володимир Кисельов просто переконаний, що вихованці ЦЕВО гідні того, щоб представляти Шостку на фестивалях самого вищого рівня. То Шостку страшно куда-то приглашать. Приезжает Шостка, как саранча, налетает, забирает все главные призы и улетает. Так получилось в этот раз, все-таки коллектив был маленький, но привезти сразу, забрать 7 дипломов, это что-то стоит, это что-то значит. Тепле морське повітря, різнобарвні костюми, щасливі посмішки, неперевершені спогади. Все це молода гвардія залишить надовго у дитячих серцях шосткінських вокалістів.